Спека на короткий термін відступила на Дніпропетровщині. Та за прогнозами регіонального центру з гідрометеорології, в області зберігається 5-й клас пожежної небезпеки. Це найвищий рівень. Ми поспілкувалися з рятувальниками про правила пожежної безпеки. У наступному сюжеті – поради від вогнеборців, як себе убезпечити в разі пожежі та як її не допустити. Якщо на вулиці плюс 35 і на суху траву впаде підпалений сірник, то вогонь враз може перекинутись на сусідні будівлі, гаражі й машини. У літній період уважність і пильність людини повинні бути максимальними, зазначають рятувальники. Адже будь-яка звична дія може спровокувати сильний вогонь, особливо, коли зберігається найвищий рівень пожежної небезпеки. По 5-му класу пожежної небезпеки, про що він говорить? Що навколишньому середовищі підвищилась температура. Тому можуть бути навіть від незначних якихось дій людей, може розпочатись пожежа, розпочинається і скоріше вона розповсюджується. Це як може бути і в екосистемах. Це ліси, так, це там парки, якісь поля і так далі. Так і вдома. З початком Великої війни у рятувальників значно побільшало і роботи. Чимало пожеж трапляються в житловому секторі. Лише в Соборному районі Дніпра останнім часом їх було 15. Частіше пожежі з'являються у нас в квартирах, житлових будинках, в зв'язку з тим, що люди, які проживають там, вони халатно відносяться до правил користування та експлуатації електронагрівальними приладами, до правил скупчення горючих матеріалів. Аби не допустити пожежі, необхідно дотримуватись основних правил. Не палити суху траву та сміття, не кидати недопалки, не заправляти пальним баки під час роботи двигуна, не палити та не користуватися відкритим вогнем під час проведення робіт з паливно-мастильними матеріалами. Пильними потрібно бути завжди, наголошують рятувальники, однак сьогодні особливо. Як дають нам дані Центру гідрометеорології, вже місяць, а температурний режим з 21 травня був в день, температура піднялася з 18-20 градусів до 32-34. Ми постійно співпрацюємо з ДСНС, тому я кажу, якщо будь-хто із мешканців нашого міста щось побачив, ми одразу реагуємо, можна дзвонити на наші телефони. Окрім 101, повідомляти про виникнення пожежі можна і до ситуаційного центру Дніпра. Телефони 067 370 16 36, 067 370 12 64. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».